Українці прилетіли до міста Нью-Йорк. Звідти з речами та велосипедами автомобілем поїхали до Вашингтону, де зустрілися з послом України у Сполучених Штатах Америки. Я хотів би сказати, що така ідея, вона прекрасна. Це чумацький шлях в Америці, це те, що потрібно для того, щоб не тільки зблизити українців та американців, а також донести правду про те, як розвивається країна, яке є майбутнє. І особливо для нас важливо, що ветерани АТО, ті, хто знає точно, що зараз важливо для країни, беруть участь у цьому обраті. Я думаю, що той шлях, який ви собі обрали, 10 тисяч кілометрів, 100 днів, і це великий шлях по відстані. Після зустрічі з послом України у Сполучених Штатах Америки учасники прибули у Лос-Анджелес, де й розпочали велопробіг біля пам'ятника жертвам Голодомору. Нарешті ми добралися до цього ключового моменту, де ми починаємо нашу подорож. Ось ми знаходимося по пам'ятнику жертвам Голодомору. Ось це символічний такий старт. І наступна наша точка буде це Санта-Барбара. Частина учасників велопробігу – добровольці. Під час подорожі вони зустрічаються з жителями Сполучених Штатів, Канади та українською діаспорою і розповідають про події на сході України. Вже другий рік в Америці по візі О1. Останнім часом ми закінчуємо документальний фільм про ветеранів АТО, які отримали тяжкі поранення на сході України і проходили реабілітацію в США. Робимо цей фільм для того, щоб покращити і підняти бойовий дух ветеранів АТО, тому що це дуже важливо не здаватися і не ламатися. Щодня учасники велопробігу долають в середньому 150 кілометрів. Богдан Буденчук, новини.